Усміхнений, позитивний та сильний духом. Хоча сьогодні пересувається на Милицях та вже планує повернутися на передову до побратимів. Військовий 66-ї бригади ЗСУ, піхотинець Петро Дюречка, родом Сускова, що на Мукачівщині. Закарпатець-доброволець, долучився до лав Збройних сил навесні цього року. Як так сталося, що ви потрапили до війська? Ну, як вам сказати, усі йдуть, а що вдома сидіти? Зразу у Чернігів, десь. Що там? Там учебка. Там 35 днів учебки, а потім на Лиман, Донецька область. Чоловік працював завгоспом в закладі освіти, проте змінив профіль та став помічником стрільця. На навчаннях довелося опановувати зброю, правильно поводитися з боєприпасами, гідно та результативно вести боротьбу з ворогом. Пан Петро каже, досвіду до війни не було, тому все довелося опановувати з нуля. Ну, сказали, треба копати. А оказалося, що не копати, а треба стріляти. Бо наступали на нас, і треба було стріляти. Перший бій особливо запам'ятався піхотинцеві. Тоді, каже, ворог готувався ретельно, тому потрібно було діяти рішуче. У тебе немає вибору. Або тебе, або ти. Угу. Так і пішло. Автомат у руки і вперед. Вижу, наступають. Треба захищати батьківщину. Кітни ми їх та вони нас. Відстрілювалися і вдень, і вночі. Військовослужбовець каже, ворог не спить. Тому службу наші захисники несуть майже без відпочинку. 4 ранку, хлопці кажуть, ми йдемо, каже, трохи відпочинемо. А я б став сам дежурити. І тут наступає один. Що робити? Кажу, хлопці, підйом. Хлопці, закінь, встали. Я взяв та шваксну. По шиї, позрав у луб, упав, добили, і з позиції на позицію переносили мене. Як ви отримали поранення? Дрон. Вони так не хочуть воювати, вони російські нацисти, вони взагалі, вони близько, рядом коло нас, вони по рації просто дронщикам сказали, що ті там і там сидять, і туди мечте гранати. Під час одного з запеклих боїв пан Петро отримав важке поранення. Каже, побратими разом з парамедиками робили все можливе, аби врятувати його життя. А через годину на одну позицію, потім на другу позицію, а потім прийшли з хлопці з носилками, та там лікар підійшов, та зробили мені укол, там понесли мене в розбите здання, вивезли в якесь село, а там були вже лікарі та мало дали першу допомогу медичну, а потім відвезли в город Слов'янськ. Там я не знав, бо я вже її не пам'ятаю. Потім я учинився в городі Дніприна. Військовий каже, його бригада стала другою родиною, адже захисники роблять все можливе, аби зберегти життя одне одного. Наші хлопці хороші. Один за другого стоять горою, вони не покинуть тебе. Вони не покинуть нас. Він найбуде і плаче, і боїться, бо у нього теж вдома сім'я, і трясуться, або вони не покинуть. Нині боєць лікується, відновлює фізичне здоров'я та прагне повернутися на фронт до своїх. Треба так іти чи допомогти хлопцям, бо вони чекають, бо їх треба все одно міняти. І теж кожен хоче піти додому і відпочити, бо теж хлопці там вже давно, а міняти їх нема кому. Закарпатець – приклад того, що стан здоров'я не може стати на заваді бажанню та прагненню до боротьби. Адже каже, що відстоював своє. А це один з головних обов'язків свідомого та справжнього українця.